Привіт, мене звати Оля. Я відрізала своє волосся довжиною 55 сантиметрів. Ми продавали печиво. Я збирала кошти на Збройні Сили України завдяки патріотичним браслетам, які я продавала, та як обереги. Під час війни тисячі українських дітей і підлітків долучилися до волонтерства. Активні та вмотивовані. Вони роблять те, що вміють, аби зібрати гроші на потреби Збройних сил України. Аби подякувати маленьким, але таким сміливим волонтерам з Тернопільщини, у Тернопільському академічному театрі актора і ляльки для них організували свято. Вручили подяки від Тернопільської обласної ради і подарунки від благодійного фонду Михайла та Мар'яни Головко. Хтось в 9 років відрізав волосся, хтось з батьком фарбував автомобілі, хтось продавав лимонад. Пишаюся, що в нашому краї, в області стільки багато діток є, які дійсно вважаються себе справжніми українцями, які люблять свою країну, які люблять свою батьківщину, які люблять свій рідний край і роблять все для того, щоб наші збройні сили, хлопці, дівчата перемогли. Цю дитячу підтримку відчувають українські захисники. Це додає нашим воїнам наснаги і впевненості у боротьбі з ворогом. Адже діти – це ті, задля кого Збройні Сили України виборюють сміливе і вільне майбутнє української держави.